Відколи найпопулярніша бухгалтерська програма 1С потрапила під санкції, українські підприємці схопились за голови. Програмою користуються півмільйона вітчизняних бізнесменів. І на чому тепер працювати, вони не знають. То чи є достойна альтернатива, з'ясовувала Анна Демиденко. Цьому підприємству у Борисполі вже понад 20 років. Маленький штат, але серйозні потужності. Свою продукцію, окрім України, постачають ще десяткові країн світу. Печі і для термообробки металів, відпускні, загартувальні, потім елеваторні печі, конвейерні печі, павильні. Дуже багато, нестандартне все ляке обладнання. Є і досить таке цікаве, яке ніким не виробляється в крайньому разі на Україні. З першого дня працюють на програмі 1С. Головний бухгалтер каже, скільки не шукала, а кращої для себе поки що не бачить. Я не можу українського поки що нічого знайти. Якщо щось буде, то, звичайно, буду переходити. Були трохи кращі програми, можливо, по управлінню, але вони суттєво дорожчі. Суттєво це наскільки, що потягнути вартість цієї програми можуть тільки дуже крупні підприємства. Для прикладу, за ті, що пропонують вітчизняні програмісти, це SAP і Oracle, доведеться викласти близько мільйона доларів або ж до 80 000 євро. Є і більш дешеві варіанти програм «Парус» і «Акцент». Однак бухгалтери вважають, вони не підлаштовані до українського законодавства у мобільному режимі. Створення доброго програмного продукту у цій галузі – це не більш за 20 мільйонів доларів. Це могла б бути державна субвенція, мог би державно відкрити конкурс, що завгодно. Така програма пишеться до одного року. І ще рік потрібен для її випробування. Якщо потрібно переходити з однієї програми на іншу, то це бажано робити кратного року, тому що вся звітність підтягується за рік, головна книга друкується за рік. Ми звернулися до офіційних відповідачів. Це компанія, що розповсюджує продукти 1С в Україні, Skyline Software, та розробник 1С підприємства для бюджетних установ компанія Sunline. І ось як їхні представники коментують заборони. Усі фінанси компанії Sunline прозорі, жодного платежу в РФ не може бути фізично, так як компанія займається розробкою в Україні. Кошти витрачаються на комп'ютерну техніку та зарплати співробітникам і підтримку користувачів. Не було зафіксовано жодного факту витоку даних з підприємств за час використання системи, як у комерційному, так і у державному секторі. Тим часом третя компанія «Єврософтпром», власник авторських прав на комп'ютерні програми 1С підприємства в Україні, реєструють одразу дві петиції – скасувати заборону проти себе. Поки за гарячою лінією клієнтів запевняють, усе працює у штатному режимі, підприємці з острахом чекають податкових перевірок, адже їхня документація на той момент вже може бути в нелегальній за українським законом формі. Анна Демиденко, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер».